Перше, з чого хочеться почати це відео, сказати, що я дуже злий на тих патронів, які рекомендували мені ігри серії Персони. Злий, бо вони такі якісні, стильні, наповнені сенсами і гарним сюжетом, і чорт забери, ці ігри затягують вас так, що ви не можете відірватися, бо бачить Нібіру витратив на п'яту персону багато часу і не пожалкував про це. Якщо вам сподобається відео і ви будете активні в коментарях, дуже задумаюсь про продовження огляду як серії Персони, так і наступної гри компанії Atlus Metaphor ReFantazio. Ще зазначу, що футажі можуть відрізнятися якістю, бо довелося брати сторонні. Мої теж, звісно, будуть, але гра аж занадто велика саме в плані запису екрана. 999 відеоігр в одній. Пам'ятаєте, колись у 90-ті були портативні приставки і картриджі до стаціонарних приставок типу Dendy чи Sega, на яких була наліплена наклейка з якимось великим числом і одиничкою. Ну от на екрані можете побачити. Для тих, хто не в курсі, це була замануха піратської ери, коли мало хто міг оцінити якість ігор, а на картридж, диск чи самопальний простий Нібіру handheld накатували купу лайна. Ні, звичайно, можна було знайти щось нормальне, але це була рідкість. Іноді з якимсь негативним нюансом. Так, одна з моїх улюблених ігор, Front Mission 3, під час першого мого знайомства з нею була на піратському диску 3 в одному. Ігри про роботів. Знаєте, як туди влізли аж 3 гри, хоча диск був розрахований на одну. І з усіх ігор вирізали відеоролики з важливим сюжетом, тому якийсь час навіть не здогадувався про важливі аспекти історії третьої частини. А в деяких місцях, наприклад, взагалі переставав розуміти, що відбувалося всередині проходження. От ти проходиш місію, відбувається діалог, потім чорний екран і бац, половини міста, в якому ти був, немає. Бо відеоролик показував, що на місто скинули прототип нової зброї масового ураження. Якщо пам'ятаю правильно, тоді ще зробив неправильний висновок, що занадто малий і тупий, щоб сприйняти сюжет, тому й не зрозуміло. Відволікаюся. Чому про це згадав? Якби ми все ще купляли диски, на коробку з персоною можна було б вліпити наклейку «Багато ігор в одній». І це було б справедливо. При тому число залежить від того, які механіки ви б вважали окремою грою, а їх тут немало. Японська рольова гра, гра про повсякдення, як модно колись було казати, релаксуюча казуальна гра, дейтінг сім, візуальна новела, збирання монстрів і ще багато інших штук. Ну, знаєте, як в інших іграх додатково є рибалка чи якийсь вид спорту типу гольфа. До того ж, ці міні-ігри можуть з'явитися на умовній 30-й чи навіть 50-й годині проходження. Однак, на відміну від серії Якудза, яка також відома купою вбудованих міні-ігр, у Персоні 5 вони вмонтовані у фундамент. Ти не можеш їх просто викинути з проходження на користь основного сюжету, і для більшості інших ігор це був би вирок. У негативному сенсі. Міні-ігри зазвичай явище на любителя. Так, наприклад, я колись пропустив картинг у Like a Dragon, бо не цікаво. Однак, у якийсь спосіб розробники персони змогли вирізати з них префікс «міні», зробивши їх повноцінною частиною ігроладу. Це роблять доволі простим, на перший погляд, методом, але якщо проаналізувати його, стає зрозуміло, наскільки багато зусиль довелося докласти, щоб він міг працювати коректно. Досі спойлерів не було, та й про сюжет ми будемо говорити в окремих розділах, але якщо ви дуже чутливі і прямо нічого не хочете знати про гру перед запуском, окрім самої рекомендації, переходьте до наступного тайм-коду. 3, 2, 1. Гра, по суті, розділена на два дуже різних світи. Перший – це умовна наша з вами реальність, де все як і має бути у повсякденні. Друга реальність – викривлений світ несвідомого. Метаверс. На цю викривлену реальність дуже впливає саме негативні емоції, потяги і бажання людей. Це зі свого боку сприяє тому, що думки стають у метасвіті об'єктами чи суб'єктами. Це місце існування тіней, такої собі темної версії людей, їхніх бажань та імпульсів. Якщо дуже спростити, ці тіні агресивні до будь-кого, хто проникає у метасвіт ззовні. Так ми отримуємо кореневу механіку гри, покрокові битви у JRPG,
JRPG стилі, і це хребет. Але щоб вижити у метасвіті, треба бути ментально стабільним і покращувати все пов'язане з твоїми когнітивними здібностями. Тут і починають діяти міні-ігри. У вас є безмежна кількість варіантів, як покращити свого протагоніста і його компаньйонів. Навіть покращення стосунків із ними така собі гра в соціалізацію головного героя, який на початку чи то аутсайдер, чи то ауф вовк-одинак. Це величезний пласт проведення часу. І цей час винагороджується не тільки підсиленнями, а й цікавим сюжетом якоїсь гігантської плеяди персонажів, яких тут називають конфідантами, наперсниками, довіреними особами. Розгалудження покращення взаємин з ними також упирається в особисті характеристики соціального типу: розум, харизма, стійкість, емпатія та умілість, які також прокачуються як через діяльність типу почитати книгу чи з'їсти на спір величезний бургер, так і через конфідантів, які можуть навчити своїй основній чесноті протагоніста під час спілкування. Це все до мого тейку вище. У персоні всі дії і сюжет так чи інакше взаємопов'язані. Ти торкаєшся одної ниточки, а за задумом творців рухаються десятки. І це офігенно. Стиль, який відлякує. Певно, ви вже зрозуміли, що графіка гри не сказати, що хапає зірки з неба. Це просте 3D, на мою думку, епохи пізньої PlayStation 2, ранньої PlayStation 3, 2007-10 роки, хоча оригінальна Persona 5 вийшла у 2016 році, а у Steam аж у 2022. Будь-яку гру, яка б зараз вийшла з цією графікою, особливо від великої студії під великим видавцем, а це, нагадую, Sega, більшість би проігнорувала. Ну, звичайно, якщо це не порт зі Switch. От тільки є один нюанс – стиль графічного дизайну. Тут все кричить про індивідуальність і креативність художників, і кричить у хорошому сенсі. Хоча спочатку саме це мене відлякувало. Як людина, що пробувала багато японських відеоігр епохи першої і другої плойки, знаю, як японці люблять перевантажувати інтерфейси. Візьміть хоча б Last Remnant – шикарна боївка, від якої очі починають боліти за умовну годину часу. Тільки подивіться на це неподобство на екрані. Саме досвід гри в Last Remnant навів мене на думку, що в персону грати не хочу. Якби не патрони, їхній інтригуючий опис всесвіту, цього б огляду не було. Основний момент, на який я хочу звернути вашу увагу, якщо ви такі ж, як і я, і вас відлякує персона своєю графікою, знайте. Інтерфейс, стиль, графічний дизайн створені, щоб максимально бути для вас комфортними, інтуїтивно зрозумілими і функціональними. Так, усе блискуче, яскраве, наче таке молодіжне для підлітків і молодих людей або креативних осіб. Хіпстерів! Однак це омана. Дизайн тут превалює над графікою не так і не тільки тому, що графіка проста. Ні. Під час проходження він повинен наштовхнути вас на думку, що там є те саме розділення світів, про яке казав у минулому розділі. Світ повсякдення і викривлений світ. Реальність і колективне несвідоме. І що більше ви будете занурюватись в метасвіт, то частіше ця думка буде у вас з'являтися. Бо ми граємо за підлітка, для якого буденність через певні сюжетні обставини на початку сіра і гнітюча. І тільки потім, завдяки заглибленню лабіринти психіки інших людей, дійсність стає яскравою і насиченою. Його реальність стає більш реальною, цілісною. Дизайн превалює над графікою, і від цього нічого не втрачає, а навіть виграє. Однак все одно потрібно зазначити, що візуал є, напевно, найбільшою перепоною для початкового занурення в гру. Креативність стає зброєю. Один із дуже давніх штампів ігрових умовностей багатьох відеоігор – те, що наш персонаж навчається бою чи війні або іншим корисним для його подорожі речам, якби за лаштунками. Куди гравець потрапити не може, та й не дуже хоче. Бо бачити в реальному часі, як твій протагоніст-воїн 500 раз робить один і той самий замах мечем по тренувальному опудалу, щоб вивчити удар, таке собі заняття. Але персона, хоча й має важливу для гри систему бою, позбавлена такого недоліку. Притому це сюжетно обґрунтовано.
Світ тіней, він же метасвіт, метаверс, де проходять усі бої, не є реальним, повноцінним і сталим, як наш. Досить порівняння, що наш світ як камінь, а тіньовий як желе. Його можна змінювати зсередини, впливати на нього не фізично, а думками, ментально, когнітивно. Від цього більшість ваших навичок бою – це саме примусити своє альтер-его, свою персону атакувати тіні надзвичайними здібностями, як ото вогнем, вітром чи навіть силою радіації. Ваш персонаж і його напарники завжди шукають нові, додаткові способи підсилення себе у метасвіті. І часто ці способи експлуатують цю желеподібну альтернативну реальність в обхід правил, креативність у її чистому вигляді. Наприклад, прямолінійний Рюджі, коли нарешті зрозуміє базові правила бою з тінями, притарабанить протагоністу пістолет. Не справжній, звісно, а страйкбольну репліку, однак він буде шкодити тіням, бо беручи його в руки, протагоніст буде намагатися якомога реалістичніше уявити, що пістолет справжній. Його віра в це і робить зброю небезпечною. І що кращими будуть репліки, які гравець буде знаходити чи купувати, то сильніше в них буде вірити команда, і відповідно вони будуть шкодити супротивнику ще більше. І так і з багатьма іншими аспектами бою. Індивідуальні сили персонажа і його персони здобуваються шляхом проходження сюжету з цими окремими компаньйонами. Їхня впевненість у тіньовому світі залежить від того, чи позбулися вони своїх проблем і незгод у реальності. Принаймні найважливіших. Погодьтеся, це логічно, те, що ви будете виконувати свою роботу краще, якщо вас не відволікають теми типу сварки із сім'єю чи мінуса на кредитці. І так, це приклад з гри без деталей. Побут дуже впливає на свідомість, і сценаристи персони це якісно висвітили в грі. Командна робота буде покращуватися, якщо ви будете займатися з напарниками командними ж заходами, типу пограти в дартс чи більярд. Бо люди не телепати, вони не знають, як будуть поводитися інші люди в екстремальних умовах, якщо у вас з ними, звичайно, не було симуляції подібного. А командний спорт є, напевно, найдоступнішою симуляцією для звичайної людини. В армії ж це називається злагодження підрозділу. І знов таки сценаристи гри вписали це майже ідеально до дрібних деталей, коли від ваших знань персонажа та репліки підбадьорення залежить те, чи напарник знає сильні і слабкі сторони вашої команди. Для тих, хто вже грав, я про Button Pass, його покращення. І з небойовими персонажами-конфідантами теж все непросто. Звичайний приклад. У тіньовому світі дуже важлива інформація про супротивника. У чому він сильний, у чому слабкий. Його розташування, способи битися тощо. А ще ви не знаєте про типи тіней, коли вперше з ними стикаєтеся. Ви намагаєтесь підібрати тактику банальним методом тику. Ага. Стрільба не діє, він її блокує. Тоді може вогонь? О, це його слабкість. Тепер можна бити таких ефективніше у майбутньому. Десь так. І от ви знаходите конфіданта-журналістку. Таку, знаєте, заряджену на пошук скандалів, корупції, викриття схем і брудних політиків і чиновників. Що більше ви з нею спілкуєтеся, то краще ви розумієте, як винюхувати інформацію ще до бою чи під час нього. Періодично слабкі сторони нових супротивників буде видно відразу, бо вас вчить ментор, який знає, як робити це в реальності. Сприйняття інформації протагоністом стає більш тренованим. Це чудова алюзія, як відеогра доносить до гравця, що будь-які знання впливають на нашу свідомість і допомагають ставати нам більш різносторонніми, ерудованими. Також треба сказати, що не тільки дружні персонажі впливають на тіньовий світ, нейтральні чи ворожі особи також користуються цим метасвітом. Інколи свідомо, частіше несвідомо. Так, маленький спойлер, у грі буде тінь людини, яка повністю імунна до всіх ваших атак, бо її господар у реальності відомий користувач читами, вважає себе невразливим. Його віра така сильна, що когнітивне викривлення створює навколо його тіні сферу
сферу безсмертя, і щоб її обійти, вам треба буде зламати його віру в це. Загалом більшість завдань із сильними супротивниками – це розслідування слабких сторін, слабкостей людей у реальності, щоб вплинути на них у тіньовому світі, що як наслідок впливає на їхню агресивну, злочинну чи аморальну поведінку вже в реальності. Доволі цікаві паралелі для тих, хто досі вважає, що несвідоме не дуже впливає на людину. Гра прекрасно ілюструє і пояснює гравцеві доволі простими словами і механіками, як наше несвідоме пов'язане з нашим же его, тобто я, і навпаки. Фарб цьому додає і стан суспільства у грі, коли погода пригнічує настрій людей у місті, сильна спека, сезон дощів, алергічний сезон, тіні в метасвіті стають такими ж пригніченими, сонливими чи втомленими. Маска, серце, несвідоме. Філософія лицеміра. Як мені відомо, є дуже багато теорій про те, що насправді відбувається у всесвіті серії Persona. Ускладнює все те, що навіть 5-ту частину не пройшов до кінця, а цифра в назві якби натякає на довжину серії. Додайте до цього, що сама Persona – це спін-офф Shin Megami Tensei, де теж 5 частин, а видань різних ігор цих серій просто море. Наприклад, 3-ю частину Persona тільки в Steam можна купити в 2 різних виданнях. Portable і Reloaded. А є ще й оригінальна, і вони всі відрізняються деталями, які буде знати тільки фанат, який грав у них ще з 1996 року. Наприклад, є 2 другі частини Персони, і вони реально різні. Одна продовжує сюжет іншої, а спін-оффів взагалі море, заплутатись, розплюнути. Тому нехай мені вибачать хардкорні фани цих серій, якщо моя думка буде суперечити лору чи історії в інших іграх. Якщо буду робити відео про інші частини, буду виправляти там помилки. Ну і звісно, цей розділ більше для тих, хто вже грав хоча б у 5-ту частину. Всесвіт ігор базується на теорії з аналітичної психології Карла Юнга про структуру людської психіки, про свідоме, несвідоме та колективне несвідоме. Як і Фройд, Юнг вважав, що свідоме і несвідоме співіснують паралельно. Свідоме – це форма відображення дійсності, це те, що ми точно знаємо і сприймаємо про себе і про світ. Несвідоме, відповідно, навпаки, неусвідомлена область психіки, іноді пригнічена, неконтрольована нами. Однак Юнг додав до цього колективне несвідоме. Начебто логічно, якщо у людини є свідоме і несвідоме, то чому в суспільстві, яке буквально складається із людей, немає несвідомого? Ну а концепція колективної або суспільної свідомості теж існує, але стосується соціології. Фактично, це наші звичаї, політика, історія, релігія, мораль, традиції тощо, які на нас впливають. Колективне несвідоме за Юнгом еволюціонувало разом із нашим суспільством, тому воно наповнене архетипами та давніми символами, які знайомі нам усім. У грі це втілюється через карти Таро, бо вони, напевно, є найбільш знайомою репрезентацією таких символів. А вони в грі символізують конфідантів, довірених осіб. Дуже своєрідним підтвердженням існування колективного несвідомого Юнг вважав існування дуже схожих символів, образів, ідей у різних культурах, які начебто передавалися з покоління в покоління, поки не стали частиною колективного несвідомого. Ну а щодо особистого несвідомого, у грі його презентують тіні. Темна сторона людини, сукупність темних, нечестивих, навіть аморальних бажань. Це і є тіні, з якими борються герої серії Persona. Зараз жирний спойлер про всю серію, якщо не хочете чути, йдіть по таймкоду. Але розробники пішли далі і дали колективному несвідомому свідомість. Така гра слів. Прикол в тому, що колективне несвідоме саме собою це персонаж, але ви його тут не побачите. Звуть його, до речі, Філемон, що є алюзією, тобто відсиланням до червоної книги Юнга, у якій так звали його внутрішнього духовного провідника, і до трагедії Гьоте «Фауст», яка так само надихала Юнга. І Філемон – це уособлення, по суті, божества, яке бореться з іншим божеством – Нєрлатхотепом.
володарем тьми та хаосу. У намаганні виграти парі, головна ставка якого це питання, чи дійсно люди заслуговують на життя, розвиток і просвітлення, чи вони заслуговують на занепад і самознищення. Філемон той, хто наділяє протагоністів усіх частин серії персони можливістю викликати персону, і такий спосіб надаючи їхнім тіням сили, і можливість робити щось, що забезпечує Філемону перевагу в боротьбі з Нєрлат-хотепом. Така вічна боротьба добра і зла з юнгіанськими особливостями. Оксамитова кімната, в якій герої різних частин персони отримують підтримку і настанови від Ігоря, теж створені Філемоном. А сам Ігор колись був лялькою-черевомовцем, яку оживило колективне несвідоме. Але, як і казав, у цій частині ви навіть не дізнаєтесь про це, бо вона хоч і найбільш популярна, але й найбільш спрощена по сенсу лору. Принаймні так кажуть ті, хто грав в інші частини. Ці спойлери були потрібні, щоб вже далі на їхньому фундаменті розбирати гру з психологічного погляду, але й тут треба уточнення. Перше, юнгіанські теорії за час свого існування обросли такою кількістю гіпотез і трактувань, що про це не розкажеш за годину, бо те, що тут розповів, це верхівка айсберга. Друге, я не фанат юнгіанства як такого чи юнгіанського аналізу. Так склалося. Моя психологічна практика залишила свій слід у моєму ставленні до психоаналітичної теорії. Багато психіатрів, з якими працював, не люблять психоаналітиків, і це часто взаємно. Хоча завжди є винятки з правил, але я також перейняв таке ставлення. Однак це не означає, що мені не сподобалося, як колективне несвідоме було показано в грі. Навпаки, такого гарного висвітлення цієї психологічної теорії, напевно, ще не бачив. Плюс, звісно, це все доповнює дещо з японського фольклору та історії. Основною місією протагоніста і його друзів у грі є викрадення сердець, які є потаємними бажаннями і пристрастями людини, які вона від усіх ховає. Якщо раптом ви подумали про це, японці кажуть, що у людини є 3 серця. Перше серце ти показуєш світові, друге серце ти показуєш своїм близьким друзям і родині, третє серце ти ніколи нікому не показуєш. Це справжнє відображення того, ким ти є. То ви помилилися. Це цитата одного з монахів-єзуїтів 17 століття, коли він описував японців. Пізніше ця фраза перекочувала в книгу «Шьогун», по якій нещодавно зняли серіал, повний ляпів та історичних помилок. Ти все просрав сьогодні. Але не варто чекати від художньої літератури абсолютної історичності. Насправді у японців є схожий концепт – хоне і татамає, що буквально означає справжні почуття і фасад, публічна маска обличчя, відповідно. А всі ці статті та відео про 3 обличчя чи 3 серця, можна сказати, аналогічна нашій шароварщина, тільки в контексті не українці-рососіяни, а японці-західний світ. Найімовірніше, хоне і татамає і є посиланням на японську культуру, що втілене в масках головних героїв, які вони носять у метасвіті, приховуючи свої реальні імена за прізвиськами Джокер, Лис, Королева тощо. Офтоп, бачив цю помилку, дехто плутає, що таке персона і соціальна роль. Соціальні ролі – це наша поведінка з різними людьми, залежно від нашого соціального статусу в конкретній ситуації. Наприклад, різна поведінка для роботи, сім'ї, друзів, близьких і не таких близьких тощо. Але всі вони, ці ролі, і є частина персони, яка є цілісним конструктом нашої свідомості. А от коли цей конструкт розколюється, ми вже можемо говорити про виняток, синдром деперсоналізації. Отут ви можете побачити, як прокидається персона, і ці сцени будуть у всіх героїв. Момент, коли це відбувається, найбільш стресовий для персонажа у його житті. Це коли його публічне обличчя, його суспільна роль, його стара персона зі звичайного світу настільки суперечить його внутрішнім бажанням, що він просто не може це пережити. І він чи вона погоджується на контракт іншої персони.
персоналізованої сили, погоджується бути правдивим у своїх почуттях і бажаннях, принаймні в тіньовому світі, що знову таки є відсиланням до юнгіанства, до пригніченого несвідомого, яке прагне вирватися назовні, як вода крізь тріщини в дамбі. До того ж, персона ще й глузує над своїм контрактером, мовляв, довго ж ти, пан чи паночка, стримувала себе, невже раніше не могла прийняти себе такою, як ти є? О, важливий нюанс. Навіщо герої зривають маску, отримавши її в перший раз? Це взагалі проста штука. Вище ми казали про дисонанс між внутрішнім і публічним. У цей момент публічне «я» у тіньовому світі отримує фізичну форму у вигляді маски на обличчі. І якраз здираючи її, пан чи пані приймають себе, своє «я» і свою тінь, відмовляючись від того, що пригнічує їхній внутрішній психологічний стан. Тобто маска, персона стає зброєю, бо не вона контролює свідомість, а свідомість «я» персонажа контролює цю нову персону. Думаю, ті, хто грали, ставили собі питання, чому очі персонажів-напарників і протагоніста жовтіють, коли персона з'являється вперше, але потім змінюють колір на природній. А в антагоністів, у яких є палаци, жовті очі завжди. Це якраз момент, який розділяє фантомних крадіїв, група головного героя, і поганців. Момент прийняття себе, своїх потаємних бажань. У психотерапії це дуже важливий прорив для особистісного росту. Ми всі не янголи і не демони, ми люди, і коли настає момент прийняття себе, перед людиною три шляхи: розвиток, стагнація або деградація. Умовно, вона може працювати зі своїми недоліками, враховуючи особливості своєї психіки, або піддатися деструктивним бажанням і деградувати, чи залишитися такою, як є, якщо її влаштовує її реальність. Повторюю, це дуже спрощено. Кожен випадок – це боротьба як клієнта, так і його психотерапевта за те, щоб людина стала кращою версією себе. Жовті очі лиходіїв – якраз свідчення прийняття шляху деградації. Такий собі візуальний маркер-симптом психічного занепаду. Водночас фантоми приймають себе і свої недоліки як виклик стати кращими. У нашому випадку боротись за закони справедливість у тіні, приховуючи своє обличчя за маскою, персоною. Про палаци забув, старий вже став. Палаци у тіньовому світі надзвичайний вияв порочних бажань людини. Спойлерів тут і так багато, тому скажу, яких саме бажань. Наприклад, педофілія і рабовласництво дітей. Завдяки цьому всьому вважаю, що в одного з босів гри один з найкринжовіших ванлайнерів за всю історію поганців у відеоіграх. Але палаци є не у всіх, вони з'являються тільки у конкретних людей, чиї таємні бажання дуже сильні, або в тих, хто успішно піддається цим бажанням. Тому в колективному несвідомому, тобто у цьому тіньовому світі, область навколо такої людини або її зона комфорту перетворюється на будівлю чи фортецю, де і править тінь того, хто покорився і потакає їм. Але є винятки, про них у наступному розділі. Навіщо і взагалі як воюють фантоми? Вони знаходять палаци, ідентифікують їхнього власника і пробивають оборону, доходячи до скарбу, що захований в палаці. Скарб – це і є найпотаємніші бажання, що в тіньовому світі втілюються в якийсь предмет, який викликав у свого власника деградацію. Звичайно, сам собою предмет лише алегорія. Для Камошіди це медаль за Олімпійські ігри, пік його кар'єри, те, чого він ніколи більше не досягне, і те, чим він вихваляється, гноблячи і користуючись іншими. Для інших антагоністів це гроші, яких не вистачало, і людина була змушена жити в злиднях, або дитяча іграшка, яку ніколи не купували батьки, бо бідність. Предмет має багато значень для свого власника, бо психіка надає йому ультимативну ціну за допомогою спогадів, психотравм, спокус тощо. Сам предмет – це ніщо, а от емоції з ним пов'язані – це все. І якраз викрадення цього предмета дорівнює позбавленню сенсу втілювати свої гріховні і темні бажання в дійсності. Можна сказати, фантоми несвідомо проводять такий собі сеанс психотерапії, до того ж сама особа, у нашому випадку це антагоністи, про нього не знає, бо це знає лише її тінь, яка і є центром несвідомого антагоністів у тіньовому світі, тобто у колективному несвідомому метасвіті. Після
Після цього поганця мучать докори сумління, його сором починає заповнювати порожнечу, де раніше були витіснені бажання. Ну а фантоми ніби їм не існують. Ну, принаймні сюжет їх становлення розкривати не буду, бо самі палаци і їх дослідження, напевно, це десь чверть усієї гри. Одне можу сказати точно, такою репрезентацією психологічної теорії Persona 5 зробила для популяризації цієї самої психології дуже багато. Принаймні з огляду на те, скільки людей в неї пограло, і те, що більшість відгуків позитивні. Соціалізація нейровідмінної дитини. Напевно, основний мій комплімент цій грі буде за історією Футаби Сакури. Це історія нейровідмінної дитини. У грі їй не ставлять діагноз, а лікар так і не потрапляє до неї через відсутність добровільної згоди на обстеження. Однак допущу, спираючись на її поведінку та свою практику, що в неї розлад аутистичного спектру. Раз. І він показаний тут майже ідеально. Є певні умовності, як то синдром Саванта, але загалом для аніме та японських ігор це нормальний штамп. Та й не сказав би, що він тут однобокий чи сюжетно невмотивований. Бо, по-перше, якщо Футаба не була б генієм хакінгу, сюжет би просів. А по-друге, розлад і дає переваги, і давить недоліками. Футаба стає першою і єдиною персонажкою, яка не є поганцем, але у якої є палац, в який будуть проникати фантоми. Причина – її внутрішні негативні емоції після смерті матері. Футаба звинувачувала себе в її смерті. Загалом, думаю, що до її раз у цей момент приєднався великий депресивний епізод із психозом, тобто психотична депресія. До моменту з палацом Сакури ще сумнівався, чи вважати п'яту персону грою, яка чудово висвітлює психологію і психічні розлади. Бо світ базується винятково на юнгіанській теорії, якій просто дали нове життя крутою історією. Однак саме локальна історія Футаби зробила цю гру для мене шедевральною. Звичайно, це все дуже суб'єктивно, бо маю у своїй сім'ї нейровідмінного родича, за яким доглядав. Тому мені є з чим порівнювати розлад аутистичного спектру Футаби. Тому що часто творці ще можуть показати в своїх творах поведінку людини з розладом. А от уже все супутнє, поведінка близьких, адаптація, терапія, допомога з соціалізацією, у цьому здебільшого багато пропусків. Бо це складний шлях описати, деталізувати який у сценарії непросто. Якщо відкинути палац, що і викликає додаткові симптоми у Футаби, її проблема зрештою знаходиться у площині проблем, із якими стикаються люди з рас, їхні рідні. Дивні для незнайомих людей ритуали і хобі, небажання спілкуватись з незнайомцями, прямолінійність у розмовах, можна сказати, нетактовність, сенсорна чутливість до світла, шуму, натовпу, які доходять до сенсорного перенавантаження тощо. Додайте до цього особливість, яка є у Сакури і деяких інших людей із рас, а саме те, що вони майже не виходять із приміщення, де живуть, через зриви, молдауни чи страх. Тому мені було дуже приємно бачити, що все це показано, не сказав би точно як в реальності, але близько до неї, наскільки це можливо в японській відеогрі. Протагоніст буде супроводжувати Сакуру, допомагати їй вчитися спілкуватись з іншими, знайомити з базовими навичками типу прибирання, готування собі їжі, буде посередником в якихось питаннях тощо. Вважаю дуже важливим те, що тут немає чудесного зцілення від психічного розладу, як це люблять робити деякі сценаристи, бо є явища, які неможливо вилікувати. Особливо, якщо говоримо про нейровідмінних людей або людей з розладами особистості. Вони такі, які вони є. Ми можемо тільки допомагати їм адаптуватися, а не калічити їх, намагаючись змінити під суспільний стандарт. У персоні це розуміли, що радує. Як це проявляється? По-перше, поведінка Футаби стає більш розкутою, а спілкування зі знайомими більш легким. Однак, звичайно, залишаються характерні маркери нейровідмінної людини. По-друге, ставши фантомом, Сакура ніколи безпосередньо не воює, як інші герої. Для неї це важко мати фізичний контакт із кимось, навіть якщо від цього залежить її життя і здоров'я. Вона єдиний персонаж підтримки у команді, який дає підсилення, лікує або не прямо шкодить ворогам.
тобто розробник доклав зусиль і навіть додав окремий геймплей для персонажа відповідно до його характеру і розладу. Одне слово, зачарований таким підходом. І не забувайте, гра 2016 року, а розробляли її, певно, ще раніше, тобто задовго до того, як мейнстрім медіа почали дестигматизувати аутизм на достатньому, на мою думку, рівні. Азійський ринок перемагає, на прикладі Dragon Age Veilguard. От я тут все нахвалюю гру. Невже воно не має недоліків? Звісно, має. Подекуди сюжетні, особливо це стосується саме японської культури, яку важко сприйняти, навіть якщо її тобі розжовують. Характерні для JRPG проблеми, типу затягнутих бойових секцій без можливості зберегтися, важких босів, десь незрозуміла структура рівнів, потреба качатися на звичайних тінях, сценарні проблеми, коли тобі 2-3 рази за 10 хвилин нагадують про один і той самий сюжетний факт, наче сценарист боїться, що ти втратиш ланцюжок основного сюжету, але водночас якось куцо висвітлені додаткові завдання. Однак усе це малі проблеми, які не заважають отримувати задоволення від гри, що не скажеш про сьогоднішні західні ігри, навіть легендарних франшиз. Мене дуже розчарувало те, на що перетворився той же Dragon Age Veilguard, особливо після трейлеру та показу геймплею. Спочатку мені наче показали волохату дупу, а потім прісну, нецікаву і позбавлену унікальності Generic Action RPG. Тому не подумав про цю гру нічого, окрім це виглядає жах, як нудно і нецікаво. Західний ринок стагнує, навіть деградує, не розуміючи, що в них немає якоїсь іншої кор-аудиторії, окрім старої, яка просто поступово омолоджується. Нові гравці будуть йти куди завгодно, але не в сюжетні рольові платні ігри. Як не змінюй стиль, не спрощуй сенси, чи не роби ігри максимально квірними, тобто для і про LGBTQ спільноту. Нова аудиторія кількісно не зможе перекрити стару, навіть її частку. І це не жарт. Буквально цитата розробника Dragon Age Veilguard. Гра за своєю суттю дуже квірна. Картину доповнює і те, що всі напарники в новій грі будуть пансексуалами, тобто їх зможе романсити будь-який персонаж. Так, це найгейськіша гра у всій франшизі. Напевно, всі повинні радіти, що розробники витратили гігантську кількість грошей, спотворюючи франшизу, розраховуючи, що статистична меншість геймерів із меншин перекриє втрату всієї іншої аудиторії, хоча ми просто хотіли Dark Fantasy. З іншого боку, маємо японські, корейські рольові відеоігри тощо. Вони, як не дивно, більш західні по цінностям, ніж деякі сучасні західні ігри. Так, мені періодично важко розуміти контексти через різницю в культурах Азії та Європи, однак це нівелюється всіма іншими перевагами, яких у цій же персоні тьма. Які цінності, ви запитаєте? Невже патріархальні, га? Ні, основна цінність західних ігор, яку ціную найбільше, те, що до мене як гравця не ставляться як до тупої Скотиняки! яка схаває все, що їй дадуть. Ну точніше, колись це була західна цінність, тепер вона все більше властива, як не парадоксально, азійським відеоіграм. Не всім, звичайно, але подивіться, які ігри нещодавно оглядав і які так сподобалися, що рекомендував їх. Догма Дракона 2, подібний Дракону Infinite Wells, взагалі Якудза. Привид Цушіми, зроблений американцями, але з великою повагою до культури Японії. Зараз Persona. Якихось 15 років тому я б майже й не дивився на такі ігри, бо західний ринок був значно ближче по змісту та якісніше. Відеогра має захопити інтерес. Азія виграє симпатії деяких геймерів не тому, що вони сексуалізують персонажів, і не тому, що ігри звідти стають на голову якісніше західних ігор. Класичний Dragon Age Origins усе ще таще. 5-годинний огляд та аналіз на архівному каналі. І не тому, що вони вигадують якийсь крутий маркетинг чи обманюють. Вони перемагають, бо західні розробники знищують себе самі. Лайфсервісною лихоманкою, воук-консультантами, які роблять розробку дорожчою, спрощенням історії до рівня, коли їх може зрозуміти навіть равлик, спрощенням геймплею тощо.
Притому нагадую, я за репрезентацію різних меншин, расових, етнічних, гендерних, навіть психічних. Я сам контужений і хочу бачити таких самих у відеоіграх, щоб наші проблеми обговорювали і розуміли, а не шарахалися від нас. Є багато успішних відеоігр, які дотримуються різноманіття. Baldur's Gate 3 хтось назвав найагресивнішою грою просування бісексуальності. Я погоджуюся, і ми купуємо. Це гра-блокбастер, бо сценарій, історії, напарники, загалом якість неперевершені. Проблема просування розмаїття – це у наш час маска відеоігрової індустрії, за якою ховається корупція і безталанність. Так прямо як в іграх серії Персони, де темні бажання ховаються за фасадом публічної маски її носія. Якщо ви хочете просувати різноманіття в іграх, будь ласка, але робіть якісні ігри, тоді гравці будуть грати і не лаяти ці ігри. Якщо гра лайно, ми будемо казати, що вона лайно, і не купувати, якби видавці, розробники і продажні журналісти не кричали про сексизм і расизм. Усе просто. Інші приклади гарних відеоігр, в яких є різноманіття. Окей, Hades 2, Tsushima, Cyberpunk 2077, та сама Dragon Age Origins, гра, яка якісно познайомила багатьох геймерів українців із поняттям різноманіття, але то таке. Нещодавно почув цікаве порівняння, що сучасні західні компанії схожі на типового чоловіка, який переживає кризу середнього віку, який хоче поміняти стару аудиторію, тобто свою вірну дружину, на нову молодшу сексуальну розкуту аудиторію, 20-річну коханку. Звісно, це приведе цього чоловіка до купи проблем і банкрутства, і з цим складно не погодитися. Тому кажу окей. Хлопці та дівчата, настав час великого переселення геймерів із заходу на схід. Вони хочуть банкрутувати? Нехай. Розумію, що вас, моя вельми шановна аудиторія, не так багато, щоб вплинути на якийсь сегмент відеоігор. Та й не всі мене послухають, не наївна ящерка. Але цей заклик не тільки від мене, сотні блогерів, можливо і тисячі, з різних країн зараз активно закликають відмовлятися від лицемірних трендів у західних медіа, не купувати їх. Можливо, ви навіть чули цей вислів «Go woke, go broke». Він мені насправді не подобається, бо не передає суттю того, у чому в дійсності проблема – лицемірність, корупція та безталанність західних відеоігр. Однак, навіть якщо прислухається третина світової аудиторії і не буде купувати лайно під маскою різноманіття, це вже так вдарить по гаманцям корпорацій, що через якихось декілька років вони будуть змушені все-таки дізнатися, чому аудиторія відмовляється від їхнього продукту. Можливо, навіть зроблять правильні висновки, от і все. До того ж, не те, щоб закликаю вас відмовлятися від чогось хорошого. Подивіться на нових асасинів, на новий Dragon Age Veilguard, на будь-що західне багатобюджетне з відеоігор. Вони стагнують якісно і морально, в них більше не цікаво грати. Ми хочемо якості, ми хочемо дорослі сюжети та історії, ми хочемо, щоб до нас ставилися як до людей, а не до стовпчика у статистиці зріст прибутковості франшизи. І ми йдемо туди, де таке ставлення зараз отримати більш реально, в азійський сектор відеоігор. І трохи в європейський, звичайно. Звісно, це все більше про багатобюджетні ігри, а не про інді. А для підтвердження моїх слів про те, що меншини – це реально дуже низька за кількістю продажів цільова аудиторія, нагадаю. Нещодавно Capcom провели опитування своєї клієнтської бази в Японії та у всьому світі. Більше 250 тисяч респондентів. І що ви думаєте? 82% чоловіки. Для покупки гри важливий унікальний і крутий геймплей та унікальні та привабливі персонажі. Не було там серед варіантів відповідей про diversity чи показ усіх можливих меншин в одній грі. Оце геймери. І людей, які не асоціюють себе ні з жінками, ні з чоловіками, до речі, 4% в цьому опитуванні. Що ж може піти не так, коли західна відеоігрова індустрія обрала свою цільовою аудиторію 4% у своїй бізнес-моделі? Дивно, справді. Висновки. Насправді про Persona 5 я все, що хотів, вже сказав. Але тут я хочу звернути вашу увагу на дещо інше. Останнім часом став помічати те, що закинув із початку повномасштабного вторгнення. Бо багато хто забув, але десь половина мого контенту до 24 лютого – це огляди відеоігор із психологічного і навіть психіатричного погляду та критика сучасного відеоігрового сегменту. Бо він вже стагнував, і справи стали тільки гірше. Особливо враховуючи, що
ліві комуністи захопили західний сегмент нашої індустрії і просувають свою адженду, про що попереджав ще у 2020 році. Але ні, хтось навіть починає звинувачувати мене в расизмі і гомофобії. Мене, того, хто висвітлював на цьому каналі права ЛГБТ плюс ком'юніті в армії, коли це було, як то кажуть, не модно і не на часі, за що крайні праві поливали мене лайном. І расизм мені також не властивий, бо для мене не проблема грати за персонажів азіатів і темношкірих. Можливо, я сексист? От вам годинний аналіз буквально нещодавно про Hellblade. Головна героїня жінка. Для мене це все однакові люди, різниця між ними тільки в культурному, психологічному і соціальному аспектах. Взагалі, більшість моїх відео дестигматизують це все. Повторюю свою думку з відео про псевдоемпатію. Якщо людина хоче їсти лайно за $130, яке їй видають за гру, де замість сюжету адженда танкіс, як в Assassin's Creed Shadows, будь ласка, це ваш вибір. Але не треба розповідати, що автор гомофоб, расист або сексист, бо не раз доводив, що якраз таки навпаки. Зізнайтесь хоча б собі, що не всі люди з меншин це святі люди. Це просто люди. Деякі з них злочинці, шахраї або лицеміри. Як, наприклад, Sweet Baby Inc., типу консультанти по меншинам, які шантажують розробників та видавців, щоб їм платили мільйони доларів за консультації у розробці. І вони в цьому самі зізнаються на своїх семінарах для співробітників. If you're a creative working in AAA, which I did for many, many years, put this stuff up to your higher-ups. And if they don't see the value in what you're asking for when you ask for consultants, when you ask for research, go have a coffee with your marketing team and just terrify them with the possibility of what's going to happen if they don't give you what you want. Це узаконений рекет. Це злочин. А на цьому будемо завершувати. Нагадую, у нас є Discord-сервер для платних підписників від $1, де періодично граємо в кооперативні ігри, спілкуємось на різні теми від психології до IT. А також для підписників рівня офіцер вже є десятки годин подкастів про війну, мілітарку, військову психологію, психіатрію, загальний стан медицини в Україні, де жартують дідівські жарти про МПЗ і бюрократію в армії. Доєднуйтесь. Канал вашої нібріанської ящерки також можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір 2 варіанти на ваш смак: Patreon і Buy Me a Coffee. Потім розрахуюся з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігр. Звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити питання у коментарях під відео на платформах підтримки та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Особлива подяка. Янгол-охоронець, Володимир Іващенко, генерали, Тайрат CISO, Олександр Філоненко, Дмитро, Грінго, Комбриги, Саша Слюсаренко, Олександр Спрат, VCR, Борис Ромбульт, полковники Акмаль Бафоєв, Олександр, Антон Доценко, Каптан Хофман, Дарт Некіт, Діма Швець, Дмитро Шевченко, Дранк Кет, Ексвайлер, Гігілес, Локсерро, Микола Швед, НГ Арістарх, Найхт Крек, Олександр Гончарук, Олексій Федосенко, Паразитікс, Пріма, Сер, Скавен, Ukrainian Smuggler, Вася 96, Вед Тейт, Ксеноморф Принцес, Андрій Ворон, Андрій Дичок, Артем Тімченко, Богдан Старовой, Дмитро Куліш, Дмитро Станішевський, Ігор Тоцький, 33 шальних узбека, Граніт, Консортов Кадара. Волонтери: Олексій Антоненко, Алтеріо, Андрій Орел, Ант М, Арз Тім, Броукен Паладін, Клерк, Денис Дудко, Ервін, Флешкілер, Фукват, Хантеріан, Кирил Мартищенко, Логанс, Медкузя, Містер Кроу, Ніколас Дав, Олександр Бойко, Олексій Южків, Роман Литвиненко, Рокс Ейха, Сергій Нікітін, Сергій Хакон, Віталій Дзюба, Владислав Афонін, Юрій Демон 4, Артем Гринько, Лев Кропивницький, Святослав Жаребний, Тимур Кім, Хоронжий, Іванна Баглай. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.